Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Поговоримо з нашим наступним гостем, яким ми зв'яжемось. Це буде у нас Петро Андрущенко, радник міського голови Маріуполя. Каже, що вже з нами на зв'язку. Пане Петро, вітаємо, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. А скажіть, будь ласка, от ми щойно демонстрували відео пересування техніки. Чи відомо, куди, як вона рухалась, що за техніка і куди прямувала? Так, відомо, якщо безпосередньо про цю колону, до цієї колони ще додали потім два танки, фактично ще кількість БТРів, тобто ми можемо казати, що оця колона вранішня, вона поїхала в напрям Бердянську з Маріуполя, проїхала точно Мангуш і рухається далі, і там щонайменше 16 БТРів, приблизно 16 БМП, декілька танків, позначка у всіх В або В в квадраті, і рухається вона на Бердянський напрям. Звісно, що ці позначки ми намагаємось також відслідковувати, тому що вони періодично змінюються, і коли ти розумієш потім рух, ну, принаймні, люди наші в Маріуполі, ті, хто працюють з нами, відслідковуючи ці колони, вже розуміють, наприклад, на лівобережжі, якщо вони мають там певну позначку, ми розуміємо, в якому напряму далі її відслідковувати. Тому, в принципі, позначки по лініям фронту зберігаються, оці вешки їдуть здебільше поки що в напрямі Мелітополя, в напрямі Бердянську. Чи правильно я розумію, пане Петро, що ця техніка їде не там виконувати якесь бойове завдання, а більше як для оборони і для будівництва ешелонів оборонних від Збройних сил України? Ну, знаєте, важко судити, да? Це, мабуть, військові можуть сказати. Можна сказати інше, що ця техніка їде з Росії, їде з Новоазовського, з-під Новоазовського, де у тому числі ремонтні бази, тобто вона в робочому стані. Вона явно придатна бути не просто закопана для лінії оборони, а здатна виконувати певні військові маневри, певні військові дії. Тому, в принципі, якість цієї техніки непорівнянна гірша, з, якщо так порівнювати, ну, наприклад, там, з травнем або з червнем. Однак, ну, її достатньо, і вона дійсно може ще повоювати певний час, сподіваємось. Пане Петро, окрім перекидування тактики, начебто окупанти, росіяни займаються наступним. Розвішують оголошення в відповідних пабліках, постять про наймання, надання роботи в якості окопних справ. І там якась зарплата ледь не 5 тисяч на день, оплата праці. Так, обіцяють 5 тисяч рублів на день. Єдине, вони умову нову вигадали, це наявність паспорту або так званої ДНР, або так званої ЛНР, або паспорту Росії, в принципі. І умовно ти отримуєш безкоштовне проживання, безкоштовне харчування і всього залучен до спорудження військових якихось оборонних фортифікацій. На сьогодні шукають безпосередньо в Бердянський район, судячи за все, тому що обіцяють місце мешкання Бердянського. Одна знов таки, ми вже таку історію проходили безпосередньо з надвисокими заробітними платами, навіть ще більше оголошувались робітники, які зайняті у відновленні і в розборі завалів на комбінаті Ілліча. Вони були першою партією, поїхали на Херсонщину. На правобережжі досі вони риють десь окопи, їм теж обіцяли надвисоку заробітну платню, там навіть не по 40, по 50 тисяч рублів в неділю. Фактично вони там десь в палатках, в полі, один право одного дзвінка на тиждень додому, грошей не платять, годують, ну, так собі, і додому не відпускають. Ну, фактично, це такий собі трудовий табір, скажімо, да, для тих, хто на це згодився. І тому намагаються зараз розшукати такі, знову ж таки, на Бердянській, тут іншим шляхом, вербовкою через оголошення всілякі, але я думаю, що там охочих буде небагато, тому що, ну, всі вже навчені Іллічевським цим досвідом. І подивимось, що воно буде. Але цікаво, що вже будують, ну, поруч з нами, тобто ближче до Маріуполя, вже безпосередньо в Запорізької області. А скажіть, будь ласка, чому не до цих умовно до трудових таборів не допускають людей, працівників із українськими паспортами? Я думаю, що просто не довіряють. Ну, власне, бояться, так? Да, ну, не то, що бояться, от просто не довіряють. В принципі, ставлення до українців, до маріупольців з боку росіян, не кажучи вже з боку ДНРівців, воно, м'яко кажучи, таке обережне, тому що ця історія, що їх не зустріли з 24 лютого в Маріуполі з, там, не знаю,
з квітами і червоною доріжкою, воно ж нікуди не поділося. Тому вони вважають, що всі все одно бандерівці, що всі перековані за ці 8 років і друзів там немає, що навіть ті зрадники, які прийшли на їх бік, все одно вони якісь приховані бандерівці, немає їм довіри. І от, от така атмосфера, власне, панує. Саме тому вони не дуже перетинаються з місцевими, так, тримаються осторонь. Єдине, що, ну, от іще на чому ми це бачимо, на дітях, да? От вони вирішили для себе, що от як колись ми вже про це розмовляли, що вони визначили для себе дві безпечні пріоритетні категорії. Це літні люди, ну, тому що там, типу, ще з радянських часів все гаразд. І їх треба пожаліти, бо ми їх з вами катували 30 років на теренах України. І діти, поки що вони, ну, не надто зламані. І от вони, ну, особливо з дітьми зараз окремо працюють. А все інше, то так. То вже бандерівці українці, люди третього сорту, які ніколи не будуть своїми. І варто тому їх розпорошити по Росії, там, де вони не згуртуються, не зможуть чинити опір. От приблизно така там генеральна лінія партії на території Маріуполя от прослідковується дуже чітко. А так з'явилися, так бачу, під категорії, якщо з інформацією цю, яку розповідаєте про Маріуполь, бо, як відомо, британці, досліджуючи війну і воєнні дії росіян на території України, розповідали, що ФСБ роздало методички про 4 категорії громадян, яких відразу це, які брали участь зі зброєю в АТО. Це їх розстріляти. Другі – це які, з якими ще можна працювати, але вони також під загрозою, які брали участь в Революції Гідності. Третя категорія – це, ну, таке апатичне, аморфне населення, з яким можна працювати. І четверте – це найбільш сприятливі – це колаборанти. І от бачимо, що вони тепер всіх вважають бандерівців, але ще з дітьми і з людьми літнього віку працюють. Так, десь приблизно так. Британці приблизно праві, тому що дійсно є категорії, в принципі, в цілому можна погодитись. Насправді це невелика таємниця, ну, принаймні для маріупольців, хто був частиною проактивної часті Маріуполя всі ці роки, всі знаємо, тому що, що є певні переліки, є певні списки, окремі списки щодо людей, які мають владне повноваження, скажімо так, да? Інші – це про український актив, який не має владних повноважень, тут будуть активісти, волонтери, там, не знаю, молоді політики і так далі, так далі. Потім от, дійсно це аморфне населення, умовно кажучи, і потім сприятливе. Однак щодо колаборантів, тут сприятливе, ну, чесно, немає їм довіри. Їм ніхто не довіряє, і в принципі росіяни дотримуються, ну, такого принципу, що той, хто зрадив раз, зрадить другий, тому вони дуже щільно за цим дивляться. І це все одно, от колаборанти – це розходний матеріал, однозначно. Тобто, якого не жалко, яким вони пожертвують в будь-якому випадку, строк придатності якого там підходить, і, скажімо, їх, вони взагалі ніякої цінності їм глобально вже після окупації не несуть. Тобто їм набагато цікавіше отримати, наприклад, ну, не знаю, умовно скажемо, да, якогось активіста навіть, розуміючи, що це може бути предметом обміну, що це буде предметом цікавості, що через якісь родинні зв'язки можна когось завербувати, ну, більш важливого на теренах України на сьогоднішній день, аніж якого колаборанта, за яким ніхто не стоїть насправді. Тому це так ото, пробачте, лайно, яке, як ми до нього ставимося, так і вони до нього. Тут навіть немає за що вибачатися, пане Петро, це істина. Скажіть, будь ласка, ми з вами регулярно говоримо про те, найтаки найприємніша річ, що окупанти, мало того, що тимчасово окуповують нашу територію, так ще й звозять своїх громадян. Чи продовжується перекидання, власне, громадян РФІ в Маріуполь? Так, прибуває більше, причому більше не просто цивільних окупантів, ті, що цілеспрямовано їдуть, оці будівельники, скажімо так. Зараз ще така цікава хвиля людей, які заробляють на цих будівельників, такі собі клондайк, розуміючи, що грошей в місті, ну, багато, просто дійсно грошей з повітря, що називається, багато. От за цими грошима з повітря їдуть, в тому числі росіяни, їдуть достатньо великої кількості. Це мається на увазі ті, хто потім їх обслуговують. Ну, там, сфера послуг, сфера торгівлі, оце це їде з Росії безпосередньо і нормально себе так почувається. Вони особливо не розміщуються по місту, намагаються так наїздами, однак їх є.
І зрозумівши, що іноді в них не все вдається, принаймні з продавцями, наприклад, да, знову ж таки нема довіри, то вони ще там і завозять своїх. Тому громадян Росії дійсно більше. Це викликає там якісь дуже дивні речі, наприклад, ціни на житло і ціни на оренду житла, якого, яке вціліло. Там майже вчора я бачив об'яву в новому вже гуртожитку. Люди здають кімнату. Продають кімнату фактично, да, за 300 тисяч рублів, ну це приблизно, да, 300 тисяч, ну десь 10 тисяч євро, тому що доларів. А, тому за, не знаю, за українських часів, ну пальцями візка покрутили б і все. Ну, так. А тут нічого, тут, ну раз такі ціни виставляють, то дійсно на них є попит. І попит дуже великий, і попит виключно з росіян, це і військові, і цивільні. От вони... Це користується, аби було там тепло, світло, вода і все, ну, в принципі, цього достатньо. Пане Петро, в нас є одне відео, зараз вам продемонструємо. Це, очевидно, центр Маріуполя, ви самі скажете, начебто під'їхала машина і роздають людям щось. Що це роздають і від кого це, і чи часто відбуваються такі речі, чи це просто на камери? Ні, такі речі відбуваються постійно, це роздають хліб в даному випадку. По різних районах міста його привозять, роздають, тому що фактично хліб в місті, ну, в певному дефіциті, по-перше. По-друге, це є певні, ну, певні проблеми щодо, в принципі, заробітків і так далі, тому і люди звикли. І проблема з хлібом, вона ж не тільки по Маріуполі, вона в цілому по Донецькій області, вона пов'язана з відсутністю пікарень, відсутністю води, відсутністю електрики. Тобто всі ті самі проблеми, що в окупованому Маріуполі, на окупованій частині Донецької області, вони скрізь насправді. Тому так, привозять так хліб, безкоштовно його роздають, люди знають, вишукуються там в черги, часами чекають. Іноді хліба не, ну, не буває, це найбільша проблема. Знову ж таки, чому? Да? Питання чому? Тому що абсолютно більшість – це літні люди. Літні люди отримують там 10 тисяч в середньому рублів. Цього не вистачає на життя в Маріуполі на сьогоднішній день. Тому, ну, наприклад, якщо ти йдеш придбавати собі хліб, значить не придбаєш собі ліки. Або якщо ти придбаваєш собі ліки, то ти точно не можеш придбати собі хліб. От приблизно таке співставлення. Ну, якщо хто згадає, не знаю, 92-94 рік, в якої кризі ми були тоді, да, Україна має на увазі, от те саме в Маріуполі. Єдине, що є гроші, начебто, да, є дефіцит речей, а потім на деякі речі є дефіцит грошей. Ну, тобто якась така взагалі дурня, от дійсно дикий мікс Радянського Союзу, пострадянського, дорадянського. Тобто все це смішались коні люди, оце Маріуполь теперішній. Пане Петро, ви кажете, що в Маріуполі великі кошти вливає Росія. Ну, очевидно, що вона хоче продемонструвати, що вона відновлює а-ля місто. І ми вже показували раз кадри, як драмтеатр, який є розбомблений, вони просто тентом затягнули, аби зовні було видно, що він красивий. Там, де гроші, там, звичайно, там, де русня, там будуть постійно поділи впливу. Скажіть, будь ласка, хто зараз по факту заправляє в Маріуполі, хто там розподіляє ці кошти і з ким вони гризуться? Гризуться вже не з ким, бо всі, з ким гризлись, зуби пообламали, фактично. Це безпосередньо ФСБ, причому безпосередньо по лінії Кадирова. Ага. Ну, фактично, кадирівці і Кадиров, вони є на сьогоднішній день основними власниками Маріуполя, що стається, це невелика таємниця. Це от наслідок тої боротьби, яка тривала між розвідкою Міністерства оборони у вигляді Сабліна, оцих маріупольських зрадників, і ФСБшниками у вигляді Пушиліна. Саме тоді з'явився на цьому фоні Кадиров як такий сильний аргумент. Ну і все, якщо воно з'явилось, воно вже нікуди не йде. Що називається, вже і над комбінатом Ілліча у нас Ахмат Сила, вони там нацепили банери ці, і нацепили Кадирова. Ну, тобто, зрозуміло, що місто стало тому, наприклад, в Маріуполі не відновлюються православні храми, навіть ті там в великої кількості, скажімо, які трохи пошкоджені оцій російській агентурі в рясах. А проте відновлюється мечеть, причому відновлюється вона безпосередньо кадирівцями, за їх участю, за їх контролем, там ніхто не краде на цьому. Ну, от такі речі вони показують, під чиїм насправді на сьогоднішній день впливом знаходиться місто. Ну і знову ж таки,
безпеки. Да? Відверто кажучи, в порівнянні з всіма іншими містами окупованими, навіть з Донецьком, з точки зору прибутку незаконного, з точки зору пограбування, ну, Маріуполь це ж не порівнянно просто. Ну, там вугілля, яке нікому не потрібно в світі, ну, в таких об'ємах з певними проблемами. Да? І, наприклад, металобрухт і металопрокат залишки, які є в Маріуполі. Ну, це просто клондайк насправді. От, ну, мало хто не стискається з металургії, цього розуміє мало. Це отаке Маріуполь на сьогоднішній день і два оцих комбіната навіть з половинкою. Да, це фактично вважаєте, що просто пол услан золотом і все, бери його, збирай. От Кадиров його збирає. А, до речі, ви згадали про два комбінати, Ілліча Азовсталь, яка їхня доля? Їх просто будуть розбирати, відновлювати, що там зараз є? Ілліча обіцяють відновити, але обіцяють жениться, не значить жениться, по суті. Частково він вже використовується як військова база, частково використовується як ремонтна база. В принципі, мабуть, що це основне використання, яке можливо. Однак він теоретично можливий ще до відновлення, тому складається враження, що вони досі самі не знають, що з ним робити. А Азовсталь виріжуть на метал почасту. Там вже давно працюють так звані металісти, тобто той, хто вирізає метал, його складує, вивозить, ну, маржу віддає зрозуміло кому, да, чи Ахмат Сіла, врешті-решт. Намагаються запустити там Азов Електросталь. Ще таке підприємство було з орбіти, там звідки, власне, за Завмашу, да, вкраденого. От, ну, хочуть запустити електроплавільню, але не на металопрокат, не на продукцію, а от металобрухт в чушки, ну, грубо говоря, для полегшеного транспортування, ну і вперед, собственно. Пане Петро, цікавить доля людей, які вимушено покинули територію Маріуполя, тобто їх депортували. Чи намагаються вони зв'язатися зі своєю родиною і родичами, чи є до них зв'язок, чи ні? По-різному. В принципі, зв'язок є. Ну, ніхто вже не тримає нікого подалі від зв'язка. Є певні проблеми. Є люди, хочуть повернутися до Маріуполя. І там була ситуація така, з тих комун, де вони живуть, відряджали, скажімо, людину до Маріуполя, вона поверталася і казала ні, ще рано. І вони мешкають, тому що це дуже багато фінансових проблем. Це ж не з Таганрогу переїхати, да? Це там, я не знаю, з Далекого Сходу не накатаєшся, що називається. Частина людей, значна частина людей вже виїхала з території Росії до території нормальних країн. Естонія дуже багато приймала людей, і звідти, ну, поїхали люди далі. Частина залишається там, частина зараз новим караваном їде до Росії просто перезимувати, тому що, ну, врятуватися від цього холодомору. Тому такий рух спостерігається. Поки що люди не повертаються глобально. Росіяни дуже хитро вчинили з цими статусами, які в них є, які фактично не дають людям повернутися, ну, додому. Ну, враховуючи, що вони там вже знаходяться в якому стані. На стані пропаганди, їм вже кажуть, що там в Європі вас вже ніхто не чекає, звідти з Європи людей депортують назад до України. Тому іноді навіть через це вони залишаються, або нема грошей дістатись до Європи. А враховуючи, що більшість цих людей сіло на шию, що називається, регіональних бюджетів, свого часу там губернатури деякі намагались людей повернути, виділяли кошти, автобуси, поїзди на повернення додому. От були такі партії, вони поїхали додому, а потім за свій кошт повертались кудись назад, тому що, ну, в Маріуполі життя нема. Да? Ну, така от річ якась відбувається, тому, власне, хто виходить на зв'язок, хто хоче якоїсь допомоги, він її знаходить. Знаходить і в місцевої владі, знаходить і у волонтерів, знаходить у маріупольців. І допомога щодо виїзду, вона триває постійно. Власне, але, ну, вже великого руху нема, така волна, хвиля пройшла, ну, зрозуміло, зима, це очікувано, на зиму, в принципі, всі будуть залишатися там, де вони є, тому що, ну, холодно, зима є зима, і дуже важко щось змінювати на зиму. От на весну подивимося, що буде далі. Пане Петро, дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час розповісти, як живе Маріуполь, що там роблять окупанти, хто чим заправляє і хто на чому розкрадає. Це все питання часу. А з мечеті, яку будують кадирівці, можна зробити прекрасний музей, те, що там колись було. Дякуємо вам, з нами був Петро Андрущенко, радник міського голови Маріуполя.